Привіт усім! Мене звати Гліб і це курс «Історія України» 7 класу. Сьогодні ми поговоримо про шлюбний договір, запеклу боротьбу за владу і спроби зберегти самостійність. У 1385 році у місті Крево, це сучасна Білорусь, великий князь литовський Ягайло підписує шлюбний договір із королевою Ядвігою. Але це не була чергова голівудська історія кохання. Ягайло на той час вже було 30, а його обраниці лише 12 років. Так, це дозволялося. Подібні шлюби були цілком звичним явищем. Але нас цікавить інше. З якого дива ці двоє вирішили одружитись, ба більше, об'єднати дві країни. Одна із причин – хрестоносці. Із 13 століття вони розпочинають наступ на слов'янські землі. Перша зустріч русичів та хрестоносців відбувалася у 1238 році у битві під Дорогочином. Ми з вами згадували цю подію, коли досліджували життєпис Данила Романовича. Наприкінці 14 століття хрестоносці активізувалися і почали загрожувати існуванню Польщі та Литви. Крім цього, у Великому князівстві Литовському завершилась громадянська війна. Її переможець Ягайло не мав підтримки від населення, а його політичні супротивники тільки і очікували нагоди його замінити. Не варто забувати і про Московське царство, яке зміцніло і почало провадити агресивну політику щодо сусідів, особливо після перемоги над татарами у битві на Куликовому полі. Заради виживання Литва та Польща вирішили об'єднатися і скріпити цей союз шлюбом. Поляки також були не у захваті від сусідства з тевтонцями, розчарували цю династичному союзі з угорськими правителями і шукали нових можливостей для приєднання українських земель. Галичини ж їм було замало. Згідно із умовами договору, литовський князь Ягайло одружився із польською королевою Ядвігою і автоматично ставав королем Польщі. В історії ця угода відома як Кревська унія. Однак не все було так чудово. Кревську унію неоднозначно сприйняли у Великому князівстві Литовському. Частина литовсько-руської шляхти була переконана у необхідності збереження незалежності. Очолив опозицію доволі амбітний литовський князь Вітовт. До речі, він був двоюрідним братом короля Ягайла, а ще разом із батьком Кейстутом боровся за титул великого князя під час громадянської війни, про яку я згадував раніше. Вітовт відстоював незалежність великого князівства Литовського і мав на меті правити у нім одноосібно. Цілеспрямовано боровся за власну мету і домігся визнання себе великим князем литовським. Але Вітовту мало цих поступок. Він прагне більшого – правити одноосібно, як королі минулих часів. Тож задля реалізації свого задуму розпочинає наступ на удільні князівства. Чимало князів втратили свої володіння, а їхні вотчини перетворилися на звичайні литовські провінції, в яких правили великокнязівські намісники. У прагненні розширити свої території Вітовт звертає увагу на Північне Причорномор'я. В той час там все ще панувала Золота Орда. Але це не зупинило амбітного князя, і він почав поступово колонізувати південь, закладати фортеці та морські порти, зводити систему укріплень. Щоб узаконити свої дії, Вітовт навіть втрутився у міжусобиці монголів.
підтримав хана Тохтамиша у його прагненні здобути владу. Імовірно, хан пообіцяв Вітовту віддати в управління причорноморські степи. Натхнений такими обіцянками, Вітовт рушає у похід. Однак не так сталося, як гадалося. У битві під Ворсклою об'єднані війська литовців та золотоординців були розбиті. Чимало воїнів загинуло, а сам князь ледь врятувався. Повернувшись до Литви, він змушений шукати союзників проти розлючених золотоординців і звернутися до свого брата. Ягайло і Вітовт укладають угоду, за якою Вітовт визнається намісником Великого князівства Литовського і на литовських князів поширюється частина шляхетських прав. Але лише на католиків. Зрештою, Вітовт знову залишився при владі. Він є чудовим прикладом правдивості еволюційної теорії Дарвіна, за якою у природі виживають ті особини, що найкраще пристосовуються до умов. Ще одне підтвердження цієї думки – 1410 рік. Тоді спільне польсько-литовсько-руське військо завдало нищівної поразки німецьким лицарям у Грюнвальдській битві. Цю подію можна сміливо назвати битвою народів, оскільки проти хрестоносців згуртувалась ціла коаліція. Польські, литовські, руські, московські, угорські та кримсько-татарські війська. Таким чином, Краєвська унія виконала своє призначення. Допомогла перемогти серйозного супротивника та зупинити наступ Тевтонського ордену на схід. Вітовт також брав у ній участь і скористався перемогою повною мірою. Домігся скасування Краєвської унії, підтвердження своїх прав на литовську державу та урівняння у правах польської та литовської шляхти. Після смерті Вітовта великим князем литовським мав стати його брат Сигізмунд. Але руські князі мали власне бачення майбутнього держави, тож виставили свого кандидата – Свидригайла. Ніхто не йшов на поступки, тож литовсько-руська держава розкололась на дві частини. Сигізмунд керував Великим князівством литовським, а Свидригайло – Великим князівством руським. Розпочалася громадянська війна. Боротьба тривала кілька років, і Свидригайло майже спромігся очолити державу. Але Сигізмунд діяв хитро. Урівняв у правах католицьку та православну шляхти і цим значно скоротив кількість прихильників Свидригайла. Остаточно боротьба завершується після битви під Вількомиром у 1435 році. Війська Сигізмунда здобули переконливу перемогу і до кінця 1438 року Сигізмунд оволодів усією територією Великого князівства Литовського. Після перемоги рештки удільних князівств ліквідовували, а землі передавали литовським намісникам. Це викликало опір литовсько-руської верхівки. Змова руських князів та повстання Михайла Глинського – останні спроби руської знаті здобути незалежність від польсько-литовського панування не мали успіху. Таким чином, наприкінці 14 століття відбулося зближення Литви та Польщі, що спричинило укладення між ними у 1385 році Краєвської унії. Це допомогло посилити держави та завдати поразки Тевтонському ордену. Зближення з Польщею призвело до внутрішнього конфлікту у Великому князівстві Литовському, поступову ліквідацію удільних князівств та втрату впливу руської православної знаті. Які будуть наслідки цього? Дізнаємось на наступних уроках.
Дякую всім за увагу. З вами був Гліб, і це курс «Історія України» 7 класу.